10 клас. Лабораторна робота номер 1. Тема: визначення прискорення тіла під час рівноприскореного руху. Мета: обчислити прискорення тіла під час руху кульки похилим жолобом. Обладнання: вимірювальна стрічка, секундомір, штатив з муфтою і лапкою, жолоб, кулька, металевий циліндр. У нашому випадку на жолоб нанесена шкала з міліметровими поділками. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Крок перший. За допомогою штатива закріплюємо жолоб під невеликим кутом до горизонту. Крок другий. У верхній частині жолоба робимо мітку, від якої відпускатимемо кульку, а в нижній частині жолоба розміщуємо металевий циліндр. Унаслідок зіткнення з яким кулька зупинятиметься. Можна підперти циліндр за допомогою муфти. Крок третій. Вимірюємо відстань між міткою та циліндром, або за шкалою на жолобі, або за допомогою мірної стрічки. Крок четвертий. Відпускаємо кульку від мітки та вимірюємо час руху кульки до зіткнення із циліндром. Повторюємо дослід ще 4 рази. Крок п'ятий. Результати вимірювань часу округліть до сотих та обчисліть середній час руху кульки по жолобу. Крок шостий. Обчисліть середнє значення прискорення кульки за формулою. Крок сьомий. Результати вимірювань та обчислень запишіть у таблицю. Крок восьмий. Обчисліть похибки і запишіть результати вимірювань так, як вказано у інструкції.